У мене у самого була дуже велика кількість машин. Всі лінійки, які тільки можна було. В Америці вона отримала, плюс у нас її теж пошкодили. Я сказав, я таку тачку собі хочу. От прям максимально новими запчастинами. З дисками вийшла запара. Зустрічаємо тачку. Скинула патрубок нахуй. Братанчик. Каре ламаться, давай в сім'ю. Ремонт, чесно, космос. Я ще поки не зрозумів, що це моя тачка. Вроді і машина, а вроді не машина. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Урядов. Ви всі знаєте, що я займаюся автомобілями. У мене у самого була дуже велика кількість машин. Хто за мною слідив, ті знають. У мене були і Пасати, і Гольфи, і Опеля. Всі лінійки, які тільки можна було. Але у мене є одна мрія, яку я хотів машину. Це дуже давно я її хотів, роки два ще. І в цьому році, можливо, ця мрія здійсниться. І ось ця тачка. Та ладно, шучу. Вона, в принципі, під проєкт може і покатить, але це не вона. Коротка предісторія. Якби це була вже машина, от пішли і купили, я думаю, цього ролика не було. Бо просто пішли і купили. Ну, не все так просто. Цілу таку машину купити, тяжковато і в хорошому стані. І плюс у них ціна ринку 30+. І там пішло. Я взяв по стандарту, з пошкодженнями. Але вона американець, в Америці вона отримала. Плюс у нас її теж пошкодили. І мені запропонували. Я вирішив взятися, відновити її повністю. Я вже прям, друзі, чекаю. Ми зараз підемо покажемо по ній. Ну, чесно, я прям кайф. Погнали, я вам покажу по ній. Ну що, друзі, ось і вона. Зустрічаємо тачку. Я думаю, ви зрозуміли, що за тачка, да? Так, це у нас X5 F15 кузов 2017 року на 3-літровому бензиновому двигуні в М-пакеті. А, чесно, я на ньому навіть не їздив, бо він отакий і приїхав. Тобто у нас вже обесточений, хлопці займаються малярними роботами. Саме банальне, що удар був просто мізерний. В штаті він прийшов ударений в праву фару. Вам зараз тут кусочок покажемо. Ну, власник так заморочився, що все нове поставив. І у нас в Україні на парковці не розминулись з якимось бусиком. Тож фоточки вкинемо. Просто один в одного наїхали. Ну, зараза, вона гружена була і під таким углом, що у нас чуть-чуть підігнуло лівий ланж і алюмінієві усілки, оце все погнуло. Так що у нас вона зараз на стапелі, це все рівняємо, робимо. Женя в мене знайомий, що займається усіма запчастинами. Зараз він погнав фару, шукає, капот шукає. Коротше, будемо відновлювати для себе, прям максимально новими запчастинами. Так що, я думаю, ближайшим часом будемо на ньому вже ганяти. Ну, чесно, у нас такий був на продажі в минулому році. Я просто тоді покатався, я сказав, я таку тачку собі хочу. І чесно, просто, той був зашумлений, в дуже крутій комплектації, на панорамній криші, на чорному потолку, так як у нас. Але там був чорний салон, а тут коричневий салон. Ну, у нас ще є одна задача. Зараз я вам покажу, треба диск відновити. Тому що тут диски йдуть двойні з лазерною насечкою. І у нас, виходить, його колесо об колесо сильно подерло. Ми зараз поїдемо в сервіс, де роблять диски. Полетіли. Друзі, у нас тут робота кипить, трішки шумно. Тут основне зробили, чекаємо ще запчастини. Погнали, я вам уже диск покажу. Бачите, яка нам наробили біди? Я не знаю, як хлопці будуть це відновлювати, але, думаю, зроблять гарно. Коротше, зараз поїдемо його ремонтувати.
Диски оставили в малярці, зараз розбули колесо, все зробили. Завтра дають на піскоструй, потім на відновлення самої поверхні, пофарбують, назад нам все соберуть, поставлять датчик і віддадуть колесо. Беруть всі запчастини, Женя підвезе, виходить, передні панелі, усілки, все виставляють, зазори, накидують бампер, крилля, капот. Якщо у нас все по зазорам сходиться, далі тачка йде в малярку. Для вас це буде секунди, для нас це, напевно, дня 3-4 мінімум. Так що переносимося. Друзі, всім привіт! У нас тут трішки по часу більше пройшло, ніж очікувалось. Десь приблизно днів 5. Тому що з дисками вийшла запара, ото де було сильно вони покоцані. Їх заварювали аргоном, почали фарбувати, воно там вздулось, вони заново зчистили, заново покрасили, говорили, раза три перефарбували. Але взяли, як за один раз. Вийшло 4165 гривень. В принципі, за 20-й диск відновлення, покраска, зборка, розборка, оце все, нормально. Мені десь говорили, що плюс-мінус $100 за такий діаметр. Тому що якщо там, наприклад, у вас просто диски там 18-й радіус, 17-й десь, покрасить буде, просто їх покрасить, не виготавлюючи, тому що поварити аргоном, це все на порядок дорожче. Диск уже в багажнику, я вам зараз його покажу. Ми на СТО приїхали. Машину, до речі, тоді, коли ми були, не вистачало деяких запчастин. Женя довіз. Зараз я вам покажу, бо я вже сам не терпиться подивитися його у зібраному вигляді, тому що він був розібраний і таке, знаєте. Вроді і машина, а вроді не машина. Що у нас тут ще збирається? От по бамперу підпаяли, де у нас коцки були. Раз, тріщинки, два, три, виготовили. Буде завод. Ікса почнуть сьогодні-завтра збирати. Колесо зняти і викатити, і після цього вже почнуть збирати і фарбувати. Підбір краски, коротше, такі двіж. Після того, як у нас Женя привіз передню панель алюмінієву, направляючи, там ще така є перемичка цікава, яка в нас була чуть-чуть підогнута, але сказали їй краще купляти нову. Із-за того, що ми не виставимо потім геометрію правильно. І якщо ми там помилимося буквально на 1 сантиметр, у нас потім буде морда, як у Сталоне, челюсть на бок в іксах. Навіть от у нас X7 стоїть. І у них там стик бампера з капотом, от прямо буде все відрізнятися. Ми все виставили, накинули бампер, крилля, новий капот, також нам прийшлось купляти нові петлі, так як удар по капоту був в стик, отут, виходить, в цей уголок. І одну петлю у нас зігнуло, і хлопці сказали теж, купляй нові, бо нічого у нас не вийде. По факту, усілок, панелі, алюмінієві ці всі пластинки, капот новий, крилля поставили, і у нас тачка після виставлення всіх зазорів їде в малярку. Малярка – це не швидко, це не швидко. Мінімум займає місяць, а то і два інколи. Буває, тачки з Штатів приїжджають, що це раз, два, три і готово. А не так воно і просто. Є багато моментів, яких треба поустраняти, підготовити. Десь там щось не підходить. Так що, зараз підбір фарби. На нашому іксу колір білий перламутр. Це нереально тяжка краска по покрасці. І так як хлопці вже цю машину малювали після Штатів, то вони знають, як що підбирати, і, в принципі, рейтинг у них теж хороший. От, наприклад, у нас оцей X7, він теж білий перламутр, але затягнутий в матову плівку. Якщо ви хочете пофарбувати стик в стик, не вийде, треба робити розпил на сусідні деталі, тому що там такі вкраплення йдуть. Але хлопці впорались з задачею, зробили, відкрасили нам всю морду, і ми летимо забирати нашу тачку. Друзі, нове включення. Привіт. Ромчик. У нас, я вам тоді обіцяв, скільки буде часу, коли я завозив диск. Пройшло ще плюс 5 днів. Коротше, тачку зібрали, відфарбували, відполірували, все. Але ж, ви знаєте, що так просто з BMW нічого не буває. Є нюанс. Джекі чо? Пацани дзвонять, кажуть, все добре, класно, приїжджай, тільки в тебе чек горить по машині. Чек для BMW нормальний. Але горить чек і щось по термостату, кажуть, там ми вроді як по антифрізу все залили, все підключили. Позвонив хлопцям на BMW гараж, ті кажуть, там походу треба прокачувати електропомпу. Охлаждаючу систему. Да, охлаждаючу, може бути, да, завоздушена. Коротше, все, летим тачку, бо я вже хотів цю машину давним-давно забрати. А, ти будеш телепортуватися? Да, я буду зараз щелкну і я появусь. Уйду вниз, все, я там уже. Так, все, друзі, ми прибули.
Навіть того, тільки я тачку не бачу. Уа, пішли дивитися. Вай, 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 вай. Добрий. Що там? Качає? Це ошибка по термостату. Буває таке, що там внутрі стоїть подогріватель. Ага. Который, ну типа вот вы на холодную завели, там начинаете насыпать. У вас в двигателе, в ГБЦ, очень быстро набирает температуру. Для того, чтобы как на обычной машине термостат, пока он типа нагреется, откроется большой контур, там стоит подогреватель, ну как ТЭН. Он быстро нагревает сам термостат, чтобы он принципиально быстро открылся. Обрыв провода. Хоть снятая фишка, хоть не снятая фишка. Может быть проблема и в проводе, а может быть и в термостате. Просто что самое интересное, целое было до момента ДТП. То есть фара, крыло въехали. Может стечение быть, обстоятельств абсолютно. Ну, вот она здесь стоит, туда даже никто не лазит. А прокачало нормально все, то есть по системе? Помпа четенько работает, воздуха ноль. Ага. Прогнал, я понял. Я даже поставил только, там 2 литра, ой, там 2 бакалии антикриза осталось, я поставил ее туда. Положил вам багаж. Она хоть так обрушится. Что вам сказать? Ну, я еще пока не понял, что это моя тачка. Я ее купил еще месяц назад. Ну, я коли завжди тачки брав, оце розуміння, коли це твоя машина, це не, вона не сразу приходить. Ну, неділя, дві, треба покататися. Щоб ви розуміли, в початку відоса я говорив, що я в прошлому році катався на цьому міксу. Я на багатьох катався, ну, іменно такий, що у нас стояв, можна було, знаєте, пощупати, покататися, подивитися там. То я прям захотів такого мікса. Ну, у кожного ж є там якісь цілі ставити, у мене є такий, як записничок, в який я все пишу, там свої задачі, цілі, що... Чому стремиться вообще? Я тут записав, хочу F15. Так що, коротше, поїхали ми кататися, зараз будемо дивитися. Ну ми ще поїдемо на BMW гараж, ще не все. Тобто тачка от, нам треба зараз рішити. Не, напишіть, інтересно, в коментах, от у неї робоча температура 105 нормально, і як там, як процеси йдуть, коли там термостат повинен відкритися, коли там закритися. Ну так, да, хто BMW по це не шарить? Тому 105 що градусів. Що ошибку б'є по термостату, і термостат показує 0. Ошибка. Номер я от вспоминаю 1D2402, вроде так. Кому цікаво, сколько поднялся, брат? Да, сколько ремонт, скільки все. Ремонт, чесно, космос. Ну, плюс-мінус рахували. От тачка, грубо говоря, вход її був 23, запчастини, оце все вийшло 4200, хоч ізначально рахували 3. Хто купував Америку або биту машину? Робота рахували 1800, по факту вийшло 2300, грубо говоря. Оригінальний капот сюди стоїть 1400 баксів, вроді. Голий. Голий. Його плюс покрасить, плюс все зробити. Ну, ми взяли аналог в нормальній якості, і він вийшов, що це $800, алюміній. Білий перламутр, він під різним углом. Я дивлюсь, вроді в колір вони попали, да? Ну, він в М-обвісі, от що самий кайф, пороги. Бампер повністю все. Ви, напевно, спитаєте, чого я беру тачку два рази биту вже. Перший раз вона в Штатах вийшла, її відновили. Другий раз вона у нас в Україні. Так співпало, що я хотів взяти одну машину. Ну, це вже не секрет, Golf R. Ми поїхали його подивились, покатались. Ну, вроді як дав, у мене перед цим був Гольфік 1.4 шитий, він їхав хорошо. Ну, чесно, на R-ці я проїхав. Ну, от щось не то. Їде, рулиться, речить, але от щось не вистачало просто мені. І те, що покатавшись на кросоверах, чесно, вони прямо мені от зайшли. Тому що спортивні седани, хетчбеки – це одне. То коли ти береш крутий, високий, в дуже крутому дизайні кросовер, це прям зовсім інша річ. І так як у нас вони коштують, це у нас іменно перший місяць 2017 року. Тобто там мультимедія велика, він повністю перероблений в М-пакет, руль М-овський стоїть. До речі, руль тільки коштує 900 баксів. Плюс власник заморочився, зробив підігрів руля окремо, зробив адаптивні фари окремо, все поставив. Весь обвіз замовляв, передній бампер. І от в такому вигляді він прям виглядає, це просто. І я хотів білий колір на Shadow Line, тобто от прям... Так співпало, що Golf R мені не зайшов. Я від нього відмовився і буквально набрав свого товаришу, все було броварне, йому там допомагали по машинам. І він каже, у мене в товариша є машинка, недавно ударили її і можна забрати. Він мені скидає фотку, каже, я не знаю, що це за машина, просто він мені скинув фотку. Я такий дивлюсь, F15X, говорю, забирай. Це у нас роздефектували хлопці і по відео.
та, як Америкою займався, ну, це мінімальні пошкодження. У нас трішечки, буквально на 2-3 см змістило лонжерон за того, що у нас отей бус був гружений. Ну, і якщо вам, наприклад, треба тачка зі Штатів, то теж можете звертатися, тому що є малярки, є дилери, яких доставляють, є хлопці, які нормально вибирають машини. Тому що всі знають у нас в Україні, попадали, напевно, під це, коли ти замовляв машину Штатів одне, а тобі по факту прийшло друге. Це відсотків, напевно, 70. І всім, кому ми приганяли машини, старались максимально вибирати нормальний варіант. Так що, якщо треба, друзі, теж звертайтесь, пишіть коменти, можете в інсту, в телеграм, допоможемо вам привезти щось толкове. Що, поїхали кататися. Самий кайф кататися. Проверьте, де... Добавьте охлаждающей жидкости. Ой, бля. Скинуло патрубок нахуй. Вот то, да? Угу. Ну так, да, я вас... Оно загорелось давно, да? Не, только загорелось, я сразу запарковался. Ваши эмоции по поводу владения BMW спустя... 5 минут. 15. Выехалось. Короче, я за антифризом. Видно, первый антифриз минус, засрали мотор. А Рома каже, я хотів машину покрутити, я хотів машину. Крути, давай. Короче, BMW це для тих, хто по-перше шарить, тому що одна твіла. Давай я посвідчу. Машині. І ключів нема. Тут, поняв, лаунч є, все є. То, блядь, СТО на коліні ніхто не відміняв. Радик міняли? Так, да, новий стоїть. Ну так, блядь, не сильно сів. Диви. Чув? Да. Це все. Защелкнувся? Сука, 3 минути роботи, а проблем, блядь, не 2 часа. Что там по залитым разъемам? Ну давай сейчас я иду, доливаем опять, прогоняем систему, все еще раз делаем. Еще не задача нарешать на дистиллированной воды. Дистиллированной. Бо надо антифриз чистый лить не будем, он грошей стоит оригинально. А с водой и то один к одному лью. Сейчас пойдем по аптекам, бо в двух аптеках немає. З 6 аптек в одній знайшов дистильовану воду. Зараз будемо мішати, це все збирати. Коротше, весело. BMW. Ну так, да, там така защелка виходить, желізна скоба. Радіатор ми новий купили, якісний брав, не дешевий. Може скоба розболтана, може вони защелкуються. Будемо зараз пробувати заливати і їхати до пацанів на BMW гараж. Там із термостатом розбиратися і з цією... з цим патрубком. Що це в тебе, Ром? Зеркальце зламав. Бачите, питаєш? Дивись. Зламали зеркальце? У мене акуратно, бо я грязний. Поки я знімав термостат туди-сюди, мені мішав датчик. Я його скинув, і він у мене упав. Понял? Я думав, блядь, провод упав, типу низько, і мені треба було його достати. Я його підцепив. Достав. І я його достав. Тобто, а він не підключений? Оказується, у нього ще твітка є все. Понял? Тоже на резинці десь розйом герметичний. Угу. От тобі і ошибка, обрив цепі, поподключали. Цінність. Термостат там ще розібрався. Може бути, що або він не доодівається, або так, як ти кажеш, не провертається. Не в тому. Ну, скоріше, то, що він не доодівається, то що дирки я знайшов. Мені кажеться, він неровно стоїть на оцих розйомах. Може, вона трохи прокрутити і отій. Типа ці розйоми я б... Там направляйка якась є, да? Да. Що я скобу зняв, я вже її підігнув, бо вона як після місця, коротше, тіліпається. До речі, пропоную що? Одівати скобу, оце все защелкувати по максимуму, да. Заливати полтора, того полтора, це буде 3 літра. Це буде добре. Чуть-чуть того, хай мішає. Що там по рукам золотим? Защелкнули ми. Ні, руки ці, жидкі руки. Жидкі руки. Все, тут ми... Ай, бляха! Да, ти бачиш, як на тоненьку... Тут ми защелкнули. Що, накидуємо його? Защелкуем. Тоді треба надівати сатю. Скобаться ще дурацька. Треба в пацанов BMW гараж, поняв, щоб вони глянули, чи він так стоїть, чи ну, поняв, він треба вліво вправо. Може він десь в натурі його покрутить на тут. Ну він не крутиться вліво вправо. Та він же ж на трьох шлангах ще. Рука так чітко влізла, поняв, вентилятор, блин. Можна включити. Диви, BMW якраз під локоть підміть. Чітко. Под тебе BMW робить? Під ліву. Що ти хочеш робити? Та підняти ще. Скобу? Угу.
Що по рукам? Коротше, по ітогу. У нас патрубок оцей пластмасовий, він типа нащолкується, але не дуже сильно. Ти буквально чуть-чуть йому нагрузку даєш, він просто вищолкується, такий щелчок. Клац, і на цьому все. Либо на радіку, дуже длинний оцей штуцер, відповідна частина, куди ми вставляємо. Із-за цього він до кінця не налазить. Либо хрен його знає. Ну, короче, скинулось, да, Ромка, що? Да. Ну, вроді як ошибка скинулась. Значить, той розйом не був надітий. А що, може прокачку помпи включити? Я можу включити. Давай. Можна так попробувати, можна через лаунч прокачати. Все, покажу, як воно качається. Вон, бачите, струечка і воздух вилітає. Бо система у нас завоздушена. Треба доливати, бо все. Диви. А може держати на. А ні, диви, як воно воздух фігач. Офігеть, прикольно. А як так? Класну тему BMW таки підсказав. Прикольна тема. Короче, включаєте зажигання, максимальна печка, мінімальний вентилятор і газ в пол 20 секунд держите, і воно запускає. Там навіть швидше, ти тільки включив буквально секунд 10 і воно погнало. Блін, ну прикольно. Ну, уровень, диви, почти максимальний. Може, да? Ще не треба йти. Але їхати придеться мінімально. Диви, максимальний уровень. Все, походу. Так. Виключаємо, без тормоза включаємо, печка мінімальний і газ в пол. Ну я думаю проїдемо, десь тормознемо, подивимося уровень і подивимося, чи шланг злетить, не злетить. Вон, отак він у нас одітий десь на пол сантиметра. Ну давай помалесенько покатись. Поїхали. Да. Іксік, братан. Поки чек не горить, значить той був розйом знятий, його хлопці не дозащолкнули. Температура в нормі, не знаю, антифриз поки не тече. Що? Контрольний. Сквіртує? Сквіртує. Температура яка у нас? Там невелика температура. Що, погнав? Я думаю, додому він доїде. Куди він діметься? Доїде. Воду забираємо. Все, спать додому. Тачку запаркували, номер телефону залишили, спать відпочивати. Завтра буде завтра до хлопців на BMW гараж. Такий двіж. Ну все, ділаємо переходик в завтра.